Слава Україні! На подвір'ї Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв рада зустрічають першокурсників. Студентську родину цьогоріч поповнили 65 майбутніх бібліотекарів, художників, музикантів, режисерів і артистів. Я завжди хотіла пойти по актерському майстерству. Я з дитинства цим увлекалась, так що я вибрала іменно це заведення. Студентів з початком нового навчального року вітає керівництво закладу, представники обласної військової адміністрації та обласної ради. Той фронт, який ми тримаємо сьогодні, саме культурний фронт, він справді дуже міцний. І це завдяки викладачам і працівникам, які в тому числі працюють і в цьому гарному коледжі. Я хочу побажати вам всім, звичайно, гарних оцінок, звичайно, нових друзів, звичайно, нових креативних ідей. Нехай реалізація цих ідей перевершить ваші сподівання. Що ж побажати? Побажати вам, шановні студенти, оволодівати професією якісно, подякувати педагогічному колективу за роботу з майбутнім України і загальне побажання перемоги. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Новобранцям вручають перший студентський документ – студентський квиток. А для всіх учасників освітнього процесу лунає перший дзвоник. Навчатимуться у коледжі офлайн, в аудиторіях і майстернях. Цього вимагає специфіка закладу. Неможливо навчити грати на музичний інструмент, якщо не показати, на яку кнопку натиснути, на баяні чи на саксофоні. Неможливо станцювати дистанційно в танцювальному колективі або заспівати дистанційно в хорі чи зіграти дистанційно в оркестрі. Тому ми намагаємося все-таки, щоб створити умови для очного навчання, тому що від цього буде залежати загальний результат. А загальний результат – це майстерність наших студентів до професіоналізму. У закладі подбали про те, щоб освітній процес був безпечним. Матеріальна база дозволяє сьогодні не тільки забезпечити учбовий процес, а і створити безпечні умови навчання. Ми маємо і укриття, і всі засоби захисту, і оповіщення. Ну, все, що сьогодні відповідає вимогам. Крім студентів, від сьогодні в Олександрії навчальний рік розпочнеться для 9 тисяч учнів, із яких понад 400 дітей із внутрішньопереміщених сімей. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СБН.